такої людини в Україні, яка не грала у четверту частину гри «Гаррі Поттер і Келих вогню», яка зовсім не схожа на три перші гри за мотивами Гаррі Поттера, як за графікою, так і за сюжетом. Тобто у далекому 2005 році замість КНАУ Вандер у далекому 2004 році змінила назву на Amaze Entertainment, розробкою четвертої гри Гаррі Поттер і Келих вогню стала займатися вже зовсім нова на той час ігрова студія, а саме британська ігрова студія EA, яка зараз відома як закрита ігрова студія EA Bright Light. Саме ця ігрова британська студія EA у далекому 2005 році перетворила четверту гру «Гаррі Поттер і Келих вогню» у повноцінний консольний 3D-екшен з магічними битвами, яка зовсім не схожа на перші три гри за мотивами Гаррі Поттера, де є 100% дослідження Гогвартсу та його околиць з міні-іграми, з вивченням заклять та класичним збором бобів Берті Ботс. Тобто замість класичного дослідження відкритого Гогвартсу та його околиць, гравець обирає рівні через особливе меню у вигляді омуту пам'яті. Попри дуже чудову кіношну графіку для 2005 року, в якому персонажі четвертої гри «Гаррі Поттер і Келих вогню» стали схожі на своїх персонажів з оригінального четвертого фільму за мотивами Гаррі Поттера, але однак версія четвертої гри «Гаррі Поттер і Келих вогню» дуже схожа саме на консольний варіант 2005 року, ніж на класичні три гри за мотивами Гаррі Поттера на ПК. Тобто перші три гри за мотивами Гаррі Поттера як на ПК, так і на консолях PS2, Xbox Original і GameCube були зовсім різними трьома іграми як за сюжетом гри, так і за самим геймплеєм. І якою могла би бути четверта гра «Гаррі Поттер і Келих вогню», якби продовжила саме ту класичну традицію трьох перших ігор за мотивами Гаррі Поттера на ПК замість консольного варіанту 2005 року. Перше – відвідування уроків заклять з міні-іграми, де потрібно за допомогою стрілок на клавіатурі повторити контур того чи іншого закляття. Друге – дослідження Гогвартсу та його околиць між тричаклунським турніром. Третє – керування в грі було лише за Гаррі, за винятком деяких моментів, де можна грати за Рона та Герміону замість кооперативного консольного управління усією Золотою Трійцею, як у 2005 році. Четверте – зберігався класичний збір усіх бобів Берті Ботс. П'яте – збереглися класичні закляття з перших трьох ігор за мотивами Гаррі Поттера – Люмос, Фліпендо, Депульсо, Аогомора та Спонджіфай. Або з'явилися нові закляття, як Аква Ерукто чи Експеліармус. Якщо ви хочете почути цікаве про ігри за мотивами Гаррі Поттера, то не забувайте підписатися на наш офіційний YouTube канал і тисніть нам вподобайки.